13 січня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міськради. На порядку денному було понад два десятка проєктів рішень. Насамперед, члени виконкому заслухали і схвалили план роботи виконавчого комітету на перший квартал поточного року та проголосували низку житлових питань. Серед них – зміни в черзі на житло, рішення про надання вивільної кімнати в гуртожитку ще на вулиці Незалежності та вивільненої квартири. Кімнатна квартира вивільнена, вона наша, не приватизована, там кілька років ніхто не був прописаний. Мешканку забрали до інтернату Смілянського. Житлова комісія пропонує розподілити квартиру цю за чергою квартирного обліку по загальному списку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, надати Криштопі Анатолію Івановичу 88-го року народження, учаснику бойових дій АТО зі складом сім'ї 4 особи, двокімнатну квартиру номер 39, жилою площею 29,2. З квартирного обліку зняти. Також рішенням виконкому цього дня надали службове житло капралу поліції. До виконавчого комітету надійшло клопотання начальника головного управління Національної поліції в Черкаській області стосовно затвердження протоколу засідання їхньої житлової комісії цього головного управління. Просять надати Шиліній Валерії Володимирівні 88-го року народження помічнику чергової частини сектору моніторингу відділу поліції номер 2 нашої поліції в Черкаській області, капралу поліції, однокімнатну службову квартиру номер 12, житловою площею 20,2 квадратних метрів по вулиці Енергетичній 20 зі складом сім'ї 2 особи, вона та син. Цю квартиру черкаська поліція купувала за власний рахунок, ми її заслужбовлювали вже. Вона вже службова, вона їхня. Серед соціальних питань виконком розглянув і затвердив питання про організацію громадських робіт у 2022 році. В даному проєкті рішення є перелік роботодавців, які звернулися СКП «Комунальник», КП «ВодГО», відділ культури виконавчого комітету Смілянської ради, які хочуть в подальшому, можливо, проводити громадські роботи. І затверджено перелік видів громадських робіт – це роботи з прибирання території міста, прибирання та збір вторинної сировини в громадських місцях, роботи по ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, роботи, пов'язані з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автодоріг, порядкування території міського парку, і низькокваліфіковані та підсудні роботи. Просимо підтримати. Там, якщо буде потреба, то це співфінансування з фонду зайнятості і з міського бюджету або бюджету підприємств. 50/50. Керівник міського управління освіти доповіла присутнім, хто відповідно до чинного законодавства має право харчуватися у шкільних їдальнях коштом міського бюджету. Прошу підтримати проєкт рішення про забезпечення безкоштовним харчуванням за кошти місцевого бюджету учнів 1-11 класів закладів загальної середньої освіти і з числа соціально незахищених категорій. А саме категорії наступні – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Наступна категорія – діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних та інклюзивних класах. Далі – діти із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Наступна категорія – діти, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Далі – діти батькам або одному з батьків, яким надано статус учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни за безпосередню участь у проведенні антитерористичної операції, а також категорія дітей, батьки яких або один із батьків, яких закинув внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання. Рішенням виконкому цього дня у Смілі затвердили і нові тарифи на теплову енергію. 25 грудня 2021 року фонд енергоефективності оприлюднив нові середньозважені тарифи на теплову енергію. Тому всі організації в кінці року звернулись на затвердження нового тарифу. Так, 13 січня проголосували про встановлення тарифу на теплову енергію для потреб населення та бюджетних установ для товариства «Сміла Тепло 2017», «Екотекс Плюс» та для «Крокус Енерго» і «Монтажник 2020», що забезпечують теплом міську лікарню та спортивний манеж на стадіоні «Юність». Надав виконком дозвіл і на видалення двох дерев на території Сміли. Просимо надати дозвіл на видалення двох дерев, а саме по вулиці Олійник номер 1 і вулиці Сергієнко номер 3. Відповідно до звернень, одне дерево ялина, діаметр 60, друге дерево горіх, діаметр 40. Порушення світлового режиму.
завершили засідання традиційно розглядом питань служби у справах дітей.